що ж, USA Plus UA, сьогодні в нас випуск 36, і в студії Роман Скрипін, я Дмитро Галан, мав би ще бути Андрій Оністрат, але може, на жаль. Може буде, я не знаю. Він якщо в Україні, він же на фронті був, я не знаю, де він зараз, бо там постійний рух, люди там ходять відпустки, не ходять відпустки, одним словом, знаєш, життя, історія життя на самому початку, та? Оскільки Андрія Оністрата немає, у нас є більше часу там порозказати. Я ж тут у Верховині, я їздив в Ворохту, ми їздимо в Ворохту по людей, якщо вони потягом приїжджають. І тут я їздив в Ворохту, і так вертаюся з Ворохти, дивлюсь, стоїть хтось на зупинці. У мене просто в автівці вже не було місця, насправді, пояснюю, чому я не підібрав. Стоїть і голосує такий, дивлюсь, ніби вище баба. Ну це той, що вірші пише, у мене від нього книжка підписана. Я кажу, там, кого забрав, кажу, он вище баба, здається, стоїть. Та ну ти що? Де? Тут. Я кажу, ну, хто знає. Потім іду по Верховині, точніше. І тут в центрі зустрічаю, що таки він. Я йому пишу, приходьте в гості, він, в мене 3 дні відпустка, і я хочу побути з донькою. Тому, вибачте, я не прийду. Я це прекрасно розумію. Так? Так що ось такі випадки трапляються, що їх відпускають, або іноді не відпускають. Тобто тут, знаєш, така історія, бо ми от програму «Кухня» хочемо відновити, щоб в ній брали участь військові, і це практично... Ну, вкрай неможливо, ну, скажімо так, відсоток того, що це можна зробити, дуже малий. Практично неможливо, тому що вони кажуть, ну, це ж треба відпустка, щоб воно збіглося, це ж не просто так, от приходьте. Та, там, більшість з них, ясна річ, що їде в великі міста, а тут добиратися і так далі, так що... Я не знаю, де Андрій Оністрат, але він дуже цікава людина з точки зору його досвіду. Він мій ровесник, 50 років. Ми якось раз було записували інтерв'ю з оператором ППО, так під час інтерв'ю відразу їх було і накрили, так і не дописали до кінця інтерв'ю, і, в принципі, по зрозумілих причинах, потім, правда, ще ця людина отримала виговір від керівництва. Тому, напевно, не дивно, що, та, можливо, Андрій доєднається пізніше, але не дивно, що він не зміг відразу, як людина перебуває. Здається, це 68-ма окрема єгерська бригада імені Олекса Довбуша. Ну, одним словом, можливо, ще поспілкуємося, але тим не менш. Є в нас верстка, є порядок денний. Я мучай мене. Наразі тягар з моїх плеч впав, от із багатьох переживає. Знайдеш Андрія в Чикаго з кухликом, це я забігаю наперед, що його мамі кухлик, він нам поставив 5 000 гривень донейту, а він проживає в Чикаго, і це дуже круто. Ну, це я... Скільки це в доларах? 5 000 гривень, чекайте, десь $200, так? Ну, вважай, що курс 40 зараз. Ну, так. Курс уже 40, він 39 там. Під 40. Окей, а що у вас там ще розігрується? Можливо, йому щось мені передасе? Моя сорочка. О, я така шукаю. Сам, ну, не така сама, як в тебе. Окей, збираємо щирики по 100 гривень. Да, і у нас тут є унікальна історія. Це вже, знаєш, якщо про наше внутрішнє життя, у нас є оця маска, яку зробив харків'янин Сергій Петров, це майстерня Bob Bassett називається, торгова марка, і ця маска у нас була на аукціоні, коли громадське було в 13-му році, тоді, коли побили студентів на Майдані, ну, студентів-журналістів, і тут от кийок цей мусорський, типу, і він, ну, це мистецький об'єкт, це не БДСМ, нічого, він, в принципі, робить такі речі, та? І вона вже була, виграла ціла родина, навіть прізвище можу сказати, хто, теж за кордоном вони, родина Гавлюків, вони в Британії, от вони виграли тоді в 13-му році, а тепер написала або подзвонила одна пані від них і каже, вони хочуть надіслати маску, щоб вона збирала гроші на ЗСУ тепер. Уявляєш собі оце? Так. І вона вдруге виконує свою роль як мистецький об'єкт. Збираємо гроші, цю маску на ЗСУ, там 600 тисяч гривень збираємо. І більше, ніж півмільйона, і там вхід у нас по 300. Ну, знайдете це в описі, це все у нас на YouTube-каналі є. На радіо UA Чикаго цього, можливо, немає, може і буде, я не знаю, це неважливо, ми все одно думаємо про Україну. Мені здається, зараз легше буде донати збирати після того, як Штати затвердили допомогу. Зараз так бачу, навіть по Європі світ трішки мобілізувався, вони ніби отримали зелене світло
зверху. І зараз, в принципі, кожна країна виступає з заявами, ми виділяємо таку-то суму, ми виділяємо таку-то суму. Тому приємна тенденція. Але я насправді хотів би почати з інфографіки. Дуже цікаві дані є, те, що ми зараз побачимо. Україна посіла 8 місце у світі за оборонними видатками у 2023 році. Вони зросли до майже 65 мільярдів доларів. І що цікаво, загальні видатки – це, на сказати, 1,8 трильйона доларів. Це загальні видатки топ-10 країн. І Америка займає половину з цих видатків – 916 мільярдів. Це для тих, хто говорить, що Америка нічого не може, або вони якісь недостатньо потужні. Тобто половина всіх світових видатків на оборону з топ-10 країн – це є Сполучені Штати. Потім Китай – 296 мільярдів, далі Росія – 109, Індія – 83, Саудівська Аравія – 75, Велика Британія – 74, Німеччина – 66, і далі йдемо ми – 64, потім Франція і Японія. Тому, в принципі, така приємна тенденція. І бачимо, що от весь, по суті, бюджет оборонний на минулий рік ми отримуємо пакеті допомоги, які проголосувала Америка, тобто 61 мільярд доларів. Тому це є приємна новина. І відразу після цього я добавлю, що в США готують, Reuters написала, що в США готують для України пакет військової допомоги на 1 мільярд. Потім буквально сьогодні вийшла так само стаття в Reuters, що найближчим часом оголосять про оборонний пакет для України на 6 мільярдів доларів. І, в принципі, кошти будуть надходити і не тільки в США, але якщо ми говоримо про Америку, то Саліван сказав, що вони готові забезпечити Україну протягом до кінця 2024 року всім, чим буде необхідно. Це з приємного. З неприємного, в принципі, вибори ніхто не відміняв, а все ще може бути, ну, тобто, то, що змінено, ніхто не може забрати ті кошти, які вже були проголосовані, але в подальшому, напевно, це буде все складніше робити, залежно від того, хто буде майбутньому президентом. От, це такий мій спіч. Я не знаю, складніше чи не складніше, тому що ситуація динамічна. Ну, тобто, на фронті ми сьогодні під час вечірнього етеру розглядали, Deep State показує, що там москалі просуваються та в очеретиному, і це погано. Ну, ситуація на фронті погана. І це визнав той самий згаданий тобою Саліван, що це через відсутність допомоги від Сполучених Штатів вчасної. Якщо наші партнери будуть сліпі і далі, не бачите, що ми залежимо від зовнішньої допомоги, ну, просто напряму. Директивно. Україна, я повторююся, тобі вже говорив, Україна сама не встоїть. Ну, в принципі, вона не може сама встояти. Порівняти потенціал Росії, та навіть от на оборону, у нас навіть з допомогою там зростання на 50% чи більше, а в Росії на 24%. І у них все одно вдвічі більше витрати на військо. В Росії ж не воює зі Штатами, та вона воює з Україною. Україна залежить від зовнішньої допомоги. І якщо вже бути оптимістом, наслідувати тебе, то я б сказав, що окрім американської допомоги є підписання низки угод про гарантії безпеки, так звані гарантії безпеки, та і партнерство, і є виділення коштів з боку низки європейських країн. Там мільярд, там 2 мільярди і так далі. І там набирається понад 60, ну, тобто близько 70 мільярдів, так, за великим рахунком. Це для нас хороша інформація. Йдеться про зброю, йдеться про забезпечення. Все, що необхідно, поки що Німеччина, не знаю, Стаура саме не поспішає, але це може бути питання часу. Ну, десь так. Та, ну і оце от голосування, у нас же просто етер був в п'ятницю минулу, там запис, а в суботу було ж голосування. Господи, що відбувалося в Україні? Це просто Євробачення просто відпочиває поруч з цим голосуванням. Є рейтинги, цифри, Дія впала, чи в Дії ніхто не голосував? З українського боку ніхто не голосував. Ми дивилися, як голосують конгресмени в Палаті представників, скільки там голосів, це все онлайн, як це відбувалося, сама процедура, коментарі в чатіку були. Ми показували «Голос України», «Голос Америки». Мали на це повне право, все ж таки, це за бюджетні гроші американські, на Україну зорієнтовано. Ну,
це і робимо завжди, тому що ніхто краще, ніж «Голос Америки» про це не розказав би і переклад не забезпечив. Та, ну, дивилися, і там, як вони онлайн голосують, просто і реальна реакція, знаєш, просто за самим процесом голосування. І потім ще й Сенат проголосував, потім ще й Байден підписав. І ось у нас цілий букет подій за тиждень для нас позитивний, але це сталося позавчора, в середу. Тобто зброя ще не надійшла, хоча там була інформація, що Етакамс ще в березні, ніби там скількись штук відправили, і вони прилетіли на Бердянський аеродром, де російська авіація зосереджена була. Подивимося, як запрацює оця військова допомога, бо зараз говорити зарано, ситуація на фронті погана. Слухай, це певно, основна подія цього року, якщо так проаналізувати, оці перші декілька місяців пакет допомоги від США, це, напевно, найприємніше, що відбулося по відношенню до України. Тому, так, це класно. А про Атакамс, так, Reuters писали, та й Зеленський, здається, в своєму вечірньому зверненні теж був говорив, що Україна чекає на більше Атакамс, але ніби у березні вже були вони отримані. Зараз так само за Петріот всі говорять, щоб мали достатню кількість в Україні. І там НАТО з ЄС тиснуть на Іспанію, на інші країни ніби теж скинуться. Ну, тобто, Атакамс, Патріот і F-16. Це, я так розумію, зараз три такі основні вектори в плані озброєння, які необхідні для України. І сьогодні Рамштайн було засідання Рамштайну, 21-го по рахунку. І Остін розповів, що вже от цього року, до кінця року точно будуть F-16. Хоча раніше ніби повідомляли, що буде до початку літа. Зараз Остін говорить, що до кінця року. Ну, але може бути так само, як з Етакамс говорили, що немає, а вони були. Тому, одним словом, я думаю, саме вірити, власне, таким публічним заявам, можливо, не до кінця варто. Просто, якщо є, я думаю, ми це побачимо по тих уражених цілях, які є на підконтрольних Росії територіях. От. А загалом, Рамштайн-21, можеш якийсь підсумок підбити, що там з основного такого ще робили заяви? Чи це вже... Тобто, це ти завищені очікування? Нема що підбивати, бо після Рамштайну нам ніхто нічого особливо не доводить до відома. Ну, там Остін сказав, що 6 мільярдів дамо, озброєння на 6 мільярдів, а так всі в деталі, вони лишаються, що було на Рамштайні, лишається на Рамштайні. Знаєш, це потім нам якось вичавлюють інформацію, і зазвичай там, якщо ми колись чекали, от Рамштайн, ось там буде щось, якісь такі завищені очікування, тепер ясна річ, що їх немає і бути не може, тому що це йдеться про обороноздатність і роботу з союзниками, та? Ну і всі якось, ну, черговий Рамштайн, ну так. Це одна інформація. Я не Нью-Йорк Таймс, не Financial Times, не Політіко, не Washington Post, не маю таких джерел, які потім оприлюднюють і так далі, не CNN. Це взагалі така якась дивна традиція там західних медіа, бігом з пальмою першості бігти, щось повідомляти. Я тобі, знаєш, як скажу, простіше, бо я стежу за українським інформаційним полем. Ми звикли до напружених новин, ось напружені новини. Ми звикли до новин про обстріли, про повітряну тривогу. Ми розуміємо, що це війна, вона неприємна штука, але це такі, знаєш, новини буденні, на жаль, воно так є. Ну, скажімо, там приліт кудись в якесь місто, постраждалі, вбиті, зруйнована інфраструктура, будинки. Це як буденні новини сприймаються, тому що війна, вона вже не перший день. Це на початку була така колотнеча, хвиля і так далі. От. А зараз, як новин немає, ну, таких от якихось проривних, як там голосування там в Конгресі там і так далі, коли немає інформації, яка от стає топовою, починається, значить, блукання манівцями. Що написав Інститут вивчення війни? Що вони прогнозують? Що прогнозує британська і американська розвідки? Що написало Financial Times, що написало Washington Post, Politico, що повідомило CNN? І це все, знаєш, я сижу і такий, знаєш, в мене голова закипає і думаю, нащо це... Оці от, ну, конспірологія там чистої води, та? Бо для мене подія – це те, що сталося там. Окей, сталося, говоримо. Не сталося, ну, можна конспірологію занурюватися дуже довго, як ми з тобою робили про американську допомогу. Ну, ми реально втомилися, і ти, і я, про що нам? Знову про те саме. Так, і... Ну, єдине у нас...
Про що зараз, Роман, говорити? Тобто, про що, які очікування зараз, які завдання ставляться перед Америкою? Проголосували це. Потрібно відразу ставити цілі на наступні. Які вони постав, будуть? Щоб... Це ж постав. Це має робити Міністерство закордонних справ України і президент, як Керманич, на цього напрямку. Нехай ставить. У нас тут Кулеба вже понаставляв задач, те, що збурило українців в Європі, зокрема, в Польщі, в Німеччині, в інших країнах. Це оце, от, можливо, і в Америці, наскільки це важливо для американців. Надання консульських послуг, якась така, ну, ми це обговорили, я вже свою позицію висловлюю. Вважаю, що з боку держави це неподобство, бо це не відповідно до закону, це відповідно до постанови Кабінету міністрів. Закон набуває чинності 18 травня. І тоді вже буде роз'яснення МЗС і Кабінету міністрів, що вони мали на увазі. Ну, це надзвичайно необачний крок під час війни. Навряд чи він привертає українців до повернення на батьківщину і негайну постановку на облік в територіальному центрі комплектації та соціальної підтримки, ТЦК СП Кулишівському. Там чим на облік можна буде стати в тому місці, де ти проживаєш, в консульстві, з того, що я дізнався. У нас немає закордонних ТЦК СП і не буде. А вже сказали, що це неможливо? Сказали, що... Представники сухопутних військ сказали, що не будуть відкривати ТЦК СП, які повістки за кордоном. Як ви собі це уявляєте? Тут купа, знаєш, навалено в кучу, і я б хотів, ми прагнемо отримати коментар омбудсмена українського, Лубінця, який критикував цей мобілізаційний закон. Я хіба повторюся для наших американських глядачів, там роз'яснення американських українців, ясно, що... Про те, що закон дуже слабкий, ну сам ухвалений, такий не дуже він модернізований. Всі постанови, підзаконні акти – це взагалі така штука, яка лишає купу шпарин в законодавстві для подвійного тлумачення, це значить для зловживань. Тому що так побудоване українське суспільство, що кожен шукає шпарини в законі. Громадяни дурять державу. Держава чесно дурить громадян. Тобто формула не помінялася навіть під час війни. Політики не відчувають землі під ногами. Я не знаю, що керувало Кулебою для цієї заяви, чи це було розпорядження згори, чи його особисте рішення. Зрештою, Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка передбачає, що чоловіки від 18 до 60 років не можуть за кордоном дістати консульські послуги, зокрема паспорт, картку, ID-картку громадянина України, які мають термін придатності 10 років, та закордонний паспорт. Для цього їм треба їхати в Україну. Якесь дикунство чистої води. Ну, стосовно українців, які розсіяні по світу. Я не кажу, що всі ж серед них ухилянти. Ну так, але так звучало, тобто і так подається, що всі, хто за кордоном, неважливо, як довго ти перебуваєш за кордоном, чи 2 роки, чи 6 місяців, чи 10 років, чи, можливо, все своє життя, ти ухилянт, ти зрадник, ти втік з країни. Ніхто не розбирається, ніхто не дбає, там, хто як залучений до того, щоб допомагати Україні. Але, знову ж таки, можливо, 18 числа будуть роз'яснення, можливо, буде якась чіткість в тому, як, що потрібно робити. Я не знаю. Куди їхати, ще де ставати. Кажу, що я не знаю, це для України це погано. Це, ну, ворог це використовує для розхитування ситуації. Тут навіть ворогів не треба. Тут повно своїх придурків, я перепрошую. Як в країні, так і поза її межами. Та тенденція, яка є, вона... Теж приховувати її сенсу немає. Ті, хто хоче поїхати, шукають будь-який спосіб уникнути мобілізації і втекти за кордон. Ну, так слухай, є. Я тобі скажу, за 10 років перебування в Штатах я в консульство звертався один раз. І це добровільно було, щоб стати, прописатися в Чикаго і мати можливість проголосувати на виборах у 2019 році. Все. От всі відносини з консульством. Я думаю, так само в більшості з тих, хто тут перебуває, особливо ті, які вже мають подвійне громадянство Сполучених Штатів, їм взагалі якось, знаєш, це не дуже цікаво, ця історія. Але загалом правильний хід з точки зору того, щоб в Україні не витрачали даром час і не ходили, не стукали по квартирах, які пусті, не витрачали, знаєш, ці листівки. Слухай, це проблеми системи, я
не буду узагальнювати, казати держави, це проблема системи, яка просто не вела нормальний облік. Просто там, це ж проблема наявності баз даних по обліку. І це стосується абсолютно всіх галузей життя. Там, якщо Дія є, і в Дії намагається стягнути всі бази даних, вони ж розрізнені, немає систематизованої, стандартизованої. Це така дурна робота. Але тут от з військовим обліком виходить така досить дивна ситуація. Вони кажуть, а ой, не можна, тому що знову-таки лишають шпарини і кажуть, що це окремий якийсь застосунок або окрема система буде. І в мене виникає питань купа стосовно цього. Але це все ж таки неправильна робота. В Україні те, що відбувається, ще раз кажу, що ворог це використовує для свого ІПСО. У мене був випадок з мого життя, 2002-му, здається, чи 2003-му, може пізніше, ну десь там на початку 2000-х та, роках. У мене є знайомі, які проживають в Сполучених Штатах, там в Нью-Йорку, в Вашингтоні. І ось треба було одному, який виїхав з України, треба було закордонний паспорт отримати, в нього не було ще громадянства, я так розумію, Сполучених Штатів, ми ходили в посольство в Вашингтоні. Це тоді було проблемою, та? Типу, а що треба зробити? Я прийшов, користуючись власним, це, напевно, 2005 був, після революції, значить, помаранчевою, користуючись своїм, чи третій, неважливо, користуючись своїм, значить, положенням, журналіст постукав в двері посольства, показав посвідчення, зустрілися з послом, попили чаю, мінералочки, він розказав, що треба зробити, але це, ну, двері посольства не були відкриті для всіх українців. Тому, ти знаєш, це вже тоді було проблемою. Зараз ви не вирішите в такий спосіб, що всі чоловіки, та, всі так взяли і поїхали в Україну отримувати закордонний паспорт або ID. Вон Німеччина вже сказала, ми дамо там тимчасові посвідчення. Вони це і так практикували. Поляки сказали, ми теж не будемо вимагати там оновлених паспортів. Ну, просто є законодавство Європейського Союзу, членом якого хоче стати Україна, і там законодавство інших країн, зрештою. Для чого це робити, такі от постанови видавати, непродумані, та? Ну, з моєї точки зору, непродумані, тому що це звужує громадянські права, що не передбачено Конституцією. Тому що до цієї постанови, для того, щоб отримати закордонний паспорт, в тому числі за кордоном, там був конкретний перелік документів, там не було ніяких документів з ТЦК СП. Ну, не треба було надавати. Не було. Виключний перелік документів там був наведений. Я його зачитував. От мене навіть, здається, вкладка ця відкрита в комп'ютері. Ні, не відкрита. Якщо вже МЗС говорить про тих, хто виїхав, тоді виходить, що в Україні вже все. Немає нікого, кого мобілізовувати. Вже є. Та є. Так, чому? Та ніби немає, якщо вже це хочуть. Є, а причому хто? Там, ну, матеріали в наших стрічках новин, що люди стоять по 6, по 8 годин в чергах в ТЦК СП з намаганням оновити дані, приймають по 20-30 людей в день. Добре. Якщо знову з того, що я знаю з свого життя, там найкраща історія, яку тобі розказують люди, яким ти довіряєш і які стикалися. Так, була історія у одного з наших, так би мовити, з команди, пішов в Києві оновлювати, двічі стояв в черзі по 6 годин. Казали, а це не до нас в результаті. Та, знаєш, тобто навіть цей процес впорядкувати не можуть. Цифровізувати електронну чергу, не знаю, приходьте на таку-то годину. Навіть це не можуть зробити. І в них там каша, в цих базах даних каша. Тобто вони полюють за привидами, ходять по тих адресах, де люди не живуть. Мені повістку присилали, я там не живу, я тут зареєстрований, в Верховині. І стою на обліку тут. Тобто вони навіть цього не знають. І мені приходить повістка, яка передбачає за неявку, яку відповідальність спочатку адміністративну, потім кримінальну. Так що це цікаво, до адміністрата було б хороше питання стосовно цього. Він як банкір там колишній, він би міг розказати, як це впорядковувати, і тим більше з власного досвіду. А що до мене? Я журналіст. Ну, але загалом мені здається, що про тих, хто за кордоном, всі говорять, що от вони повиїжджали, вони вже нікого не вернуться. Я думаю, що ті, хто під час повномасштабного виїхали, так, це правда, вони нікого не вернуться, тому що вони свій вибір зробили, порушивши, напевно, закон України. Але ті, хто довший час перебувають в Штатах, якщо прийде до певного якогось критичного моменту, особливо, коли війна вже постукає в двері, там, де та людина проживала раніше, то я думаю, що левова частка повернеться. Але Мені важко сказати. Розумієш, Дмитре, важко сказати з однієї причини, що
У мене купа людей, знайомих, живуть там. І от вони, власне, не вертаються, тому що вони вже не вийдуть. Це факт. Вони громадяни таких, України. Їх дуже багато, так. Так, а сенс повертатися. Тобто це є такі, хто от після 24 числа повернулися, і сама державна, ну, машина, скажімо, з ними вчинила в багатьох випадках, які я знаю. Навряд чи я хотів би це обговорювати, тому що це мусить бути вирішено всередині України. Сама державна машина знехтувала цим, що люди повернулися і мобілізувалися, а тепер вони можуть опинитися поза просторами часу, наприклад. Держава, це історія, ну, що буде мати потім. Ну, слухай, я ще раз кажу, я не схильний зрадоньку розганяти, тому що ґрунт, він дуже поживний в цьому плані. Тому що, знаючи всі проблеми, якщо я про ці проблеми знаю всередині держави, я думаю, що в уряді це відомо. Якщо я журналіст, який, ну, не працює в цій системі, це знаю, і це все виноситься на публічний простір, в публічний простір виноситься всякими блогерами і так далі, тобто уряд знає. Це значить, що треба адекватні рішення ухвалювати, а не отакі от, все, всі сюди за паспортами, інакше ви не... Ну, тобто не можна викидати мільйони людей. У кожного своя історія, зрештою. Зрештою, так. Ну, давай рухаємося далі до цієї історії, ми ще повернемось, коли буде більше деталей. Ще от обговоримо такий момент, що зараз Блінкен перебуває в Китаї, мав зустріч із Сі Цзіньпіном і з Ван Ї, це міністр закордонних справ, і ця зустріч тривала 5,5 годин, власне. І що цікаво з цього всього, те, що от Блінкен заявив китайському колезі, що США негативно ставиться до тісних зв'язків між двома країнами, має на увазі Росію, Китай. А також Сі Цзіньпін сказав, що США пригнічують економічний розвиток Китаю. Ну, от, власне, їхні відносини. США, Китай і Росія. Тобто тут, знову ж таки, ключовий момент. Якщо Америці вдасться заставити Китай припинити співпрацю з Росією, це величезна була для нас перемога. Це ми говорили минулого разу. Але от зараз просто є вже певні якісь такі певні ясності в цьому всьому. Ще, здається, да, вже завершилася зустріч. Тобто там була вона 3 дні. Середа, четвер, п'ятниця. Сьогодні завершується цей візит. Тому чи це щось змінить? Напевно, ні. Поки що, але якийсь, можливо, поштовх дасть до того, щоб Росія, а Китай був більш обережніший з Росією, тому що економіка все ж таки пріоритет, мені здається, є для цієї країни. Ну і про Росію теж, напевно, можна сказати, що сказали, що Путіна не будуть визнавати, так, легітимним президентом. Здається, де це було, в Європейському Союзі, чи де? Цього тижня була заява, так, що так, Путіна рада, не визнав. Європейська рада. Таку резолюцію. Як? Ну, резолюція, це, знаєш, таке, вона просто це ставлення Європейського парламенту до, нарешті сформульоване ставлення до виборів, так званих виборів на Росії. Ну, і все. Далі має, ну, це частина європейської бюрократії. Та, далі має бути рішення там Єврокомісії, там кожна країна може керуватися цією резолюцією, там, своєму, там, визнанні, невизнанні. Але все схоже на те, що Європейський Союз не визнаватиме це виборами легітимними, а відтак і хочеться вірити легітимним переобраного, так би мовити, переобраного цього пуйла. Ну, десь така Путіна ситуація. Чекає... Ну... Лукашенко. Що? Путіна чекає статус Лукашенка, та невизнаний. Ну, Лукашенко від цього не страждає так, щоб дуже сильно. Він узурпатор всередині свого зоопарку, розумієш? Там були протести 20-го року, ні до чого не призвели. Ну, я це кажу, що це була, значить, посівна жнива, можуть бути згодом, бо ці люди нікуди не поділися з самої Білорусі. Значить, хороший знак. В Росії ж ти бачиш, там немає масових демонстрацій, люди не протестують, навіть за білоруським зразком, не будемо говорити за українським. І, ну, Північна Корея, Білорусь, хочеш називати, цей клуб уже визначений. І Америка, здається, сказала, що і Китай в цей клуб вони підключають. Для Китаю, насправді, це така ситуація дуже небезпечна, тому що китайці, ти ж сам знаєш, і американці добре знають, що там тільки економічні важелі, бо китайці торгаші.
Ну, от вони торгуші. Вони тут от, все виробляється в Китаї, і для них це дуже важливо. Для них зв'язки з Америкою тут надзвичайно важливі, не з Росією. Росія там якусь частку займає мікроскопічну в торгівлі з Китаєм. Ну, для Китаю це зручний такий проксі таке, китайське проксі впливу на європейську політику і так далі. Вони ж не китайці воюють, а росіяни. Вони їх там підживлюють. Там росіяни підкидали китайцям космічні технології свого часу. Що ми маємо в результаті? Що китайський екіпаж полетів на їхню орбітальну станцію, де змінив трійку, які там перебували півроку. Все дуже схоже на радянську орбітальну станцію, але це незалежна орбітальна станція. Китайська. Вона не входить до складу МКС. А американці полетіли на МКС. Четверо полетіло, значить, на Dragon Crew. Та Axios, здається, називається ця місія. От запускали буквально позавчора чи вчора, я не пам'ятаю, дивився онлайн-трансляцію. Успішно, красиво, але це міжнародна космічна станція, де у москалів тече туалет. Ну, бачок потік, я не знаю, що там, що в них. У них все тече. Так, і це, насправді, це дуже цікаві розклади для тих, хто конспірологією займається, там, досліджує Китай і так далі. Я не дослідник Китаю. Єдине, що Китай зав'язаний на західний світ. Ти знаєш прекрасно, що у них є бульбашка роздута неймовірно, яка називається будівництво. Та? Тобто побудова, ну, тобто нерухомості, просто загнана в... Так роздута, там цілі мертві міста стоять, і, в принципі, це загрожує обвалу економіки Китаю. Отак от роздули вони цю бульбашку. Хто може врятувати Китай? Китай гіпотетично може врятувати Індія, але вони ж ворогують все одно. Вони не друзі, в них кампанія не складається. Китай може врятувати лише західний світ, тобто спільний ринок, на який вони працювали. Росія може подарувати хіба що Китаю чергові території в обмін на щось, на мікросхеми, знаєш. От. Так що Китай, тут треба уважно стежити. І це ж не войовничо налаштована нація. Там 101-ше китайське попередження, ми знаємо, звідки ноги ростуть. І про Тайвань, ці всі історії загрози, ну, я не думаю, що китайці схильні воювати за той самий Тайвань, тому що це зруйнує для Китаю зручний теплий світ, такий от, ну, зручний для них з точки зору економіки. Вони воювали, Китай воював з Росією, з Радянським Союзом. Хто призабув, то спочатку були брати назавжди, а потім почали воювати за території, які потім Росія віддала Китаю. От, просто, може, не всі знають, але так було. Радянський Союз воював з Китаєм. Були сутички на кордоні. До речі, ще до теми Китаю в Америці, все ж таки, охоронять TikTok. Сьогодні компанія ByteDance, тобто ця компанія, яка володіє TikTok, сказала, що вони не будуть продавати акції американським компаніям. І безпосередньо це означає, що з дня на день, ну ніби сьогодні ще працює TikTok, перестане функціонувати в Америці. Ну, такі собі, знаєш. Такий схід, тобто, думаю, це ніяк ні на що не вплине. Так, удар по економіці для Китаю, але для американців, я думаю, схожа буде історія, як в ВКонтакті. Хто захоче користуватися, той буде через VPN, але більшість просто на це все заб'є і перейде на Інстаграм або інші соцмережі. Одним словом, такі новини були за тиждень, ми так коротко підсумували все, про все поговорили. Так. Без гостя, вже все, на жаль. У нас порядок денний вичерпаний, так? Да? В принципі, основне та. Ні, я просто перепитую, бо, чесно кажучи, такий щоденний марафон з етерів, у нас дійсно часом бракує тематики, там, чим наповнювати. Ми, очевидно, знаєш, вийшли з того режиму, коли або око замилюється, і от обговорити оце, але оскільки дует у нас там такий з Назаром вже сталий, і з гостями ж проблеми в Україні насправді. Знаєш, от ти підібрати гостя, ну, притомного, який може притомно говорити, це стало проблемою, тому що купа експертів диванних. Кожен хоче прочити. Не кожен хоче висловити свою думку публічно. Ні. Просто є такі пустобрьохи, що називається, диванні, які можуть коментувати все, що завгодно і скільки завгодно. Ну, тобто там експертної думки не буде. Це все одно, що посилатися знову-таки на журнал «Політику», але в тому журналі буде більше інформації, ніж то, що яку розкаже експерт. Ну, такі у нас умови інформаційного поля в Україні. І тому, якщо порядок денний вичерпаний, добре, щоб ми довго не тягнули,
так би мовити, цього кота за хвіст інформаційного. Ну, бракує нам Андрія Оністрата. З ним було б цікавіше, ну, можливо, наступний тиждень він зможе, оскільки ти з ним домовлявся, там з'ясуй по своїх каналах, що і як. З'ясуємо, сьогодні такий от був випуск 36, відразу чомусь пригадується звернення Зеленського, де він всім бажав під час ковіду 36,6, щоб всіх все було добре. Дякую, дякую, підписуйтеся на канал. UMN, Радіо Чикаго, я Дмитро Галан. Почуємось за тиждень вже. Бережіть себе та любіть Україну, допомагайте Україні, донатьте і все в нас буде добре. Дякую.